Чата, прийшов час, користувалася ось таким порошком для миття посуду, для посудомийної машини. Зазвичай я користуюся або Сумат, або Фері. Ну, Фері – це мій улюбленець, я так скажу. Так, у нього специфічний запах, але він улюбленець. І скажу так вам, він може для такої щоденної роботи посудомийної машини, так, ось, наприклад, ви поїли, відразу поставили у машинку посуд і насипали його, і він миє. Тоді буде мити гарно. А як, наприклад, от зараз, бачите, я поставила і не відразу включила машинку. І ось так він мені помив. Він миє погано. Такий забруднений посуд миє погано. А Фері справився на 100% з цим брудом. Тому я не можу рекомендувати, знаєте, так, щоб він вам підходив для брудного посуду. На щоденний ось поїли, відразу помили і класно. Він відмиває. А ось такий забруднений посуд, то ні. Ну, Фері поки мій улюбленець. І Сумат. Сумат-порошок, він більш такий економний, Фері, ну, вистачає на 29, як кажуть, циклів. Бо тут 29 капсулів. Хоча він в АТБ буває по акції. І по акції класні такі, круті акції. Тому це моя така думка. На жаль, не справився. Ставила відварювати філе. Так, включаємо. Я його, напевно, відварю. Водичку першу злию і потім запечу в духовці, додам трішки вершкового масла. Це я роблю в лікарні до сестри, там дієта і треба виконувати всі накази, як кажуть лікаря. Ще Марійка в лікарні, на жаль. І достала м'ясо, буду робити плов-кашу, як хто як його називає, ми проголосували за плов, тому будемо плов робити. І ще мені мама мого чоловіка дала ці баклажани. Вони такі цікавенькі, її теж пригостили, але, напевно, я зроблю той салат, який я робила. Бо той салат, дівчатка, ну дуже смачний, мені сподобався, не тільки мені. Зайшов нам цей салат, але в мене немає фіолетової тої цибулі, то може мама буде їхати і мені візьме. Там, ну, ту цибульку скоренько робити. Посмажу баклажани, відварю яйця, щоб у мене було, а його зробити це хвилина діла. Так, Ральфу зняли, йди сюди. Зняли цей уже як хомут, зняли. Напевно, завтра чи вівторок поїдемо знімати шви. І наших сережок не буде. Ось там такий шовчик є, то будемо знімати йому шви. Він такий вже зрадів, що ми його зняли, цей хомут. Може і лапу почесати, і сам почесатися, бо він у нас це діло любе. Так, Ральф? Йому знаєте, що подобається? Бачите, що він робить? Ось така пташка, йому дуже подобається, він дуріє від неї і з ним щось таке робиться, не знаю чому. Вона ще співає, Ральф, і в неї можна, знаєте, давати водичку і співати, а може і так, але йому і так подобається. Він щось, скажи ні, як її бачить. Ось так, така любов у нього. Все, буду ставити, бо це ж неможливо. Так, у мене м'ясо вже підсмажилося, отак його смажу, не розморожуючи, в мультиварці, без олії, до такої золотої скаринки. І, напевно, ще трошки. Хай смажиться, і потім буду додавати морку, цибульку і рис. Рис промила, він у мене тут стікає. Тим часом я вже баклажани свої нарізала. Буду зараз в борошні, а в кукурудзяний крохмаль так їх перемішувати. І буду смажити на пательні, і яйця вже відварю. І вирішила ще приготувати ось цей пиріг. Хоча краще готувати з венгеркою, сливкою, але в мене ось такі тільки були, кругленькі. Не знаю, як цей сорт зветься. В принципі, нарізала їх, присипала цукром і думаю, теж цей пиріг дуже буде смачний з цими сливами. Цей пиріг я дуже полюбляю, але тільки сливами. Хоча, в принципі, будь-яка ягода сюди пасує, але ось сливки мені дуже подобаються. Так, баклажани мої відпочивають, олія вся відходить від них, плов робиться, ну все як має бути, як кажуть. Рецепт дуже цього пирога простий. 120 грам вершкового масла, 110 грам борошна, 130-150 грам цукру, 2 яйця курячих, дрібка солі, потім 1 чайна ложка розпушувача тіста. Так, і начебто все. І у духовку.
У мене на каналі цей рецепт є, тому, може, я залишу під цим відео посилання. Буду ставити в духовку, буду робити це двома руками, то буду виключати. Дивіться, ось така форма Joseph Joseph. Це фірма ось така. І така ціна – 779 гривень. Я говорю, взяла за 77, і вона нічим не відрізняється, взагалі нічим. Сільпо, купили тістечко ось таке, три шоколади. Взяли мої персики, ми тут з дочкою. Провідуємо нашу племінницю, мою племінницю, і зайшли за тістечками. І ще взяла форму. Ну, Катя, потримай, будь ласка. Ось таку. Зараз покажу, яку форму взяла. Ось таку форму, вона зараз ще по акції, тому нехай мені буде, як кажуть, про запас. Може, і на подарунок піде, а може, і собі залишу. Ну, побачимо. Тут багато. Три види, здається, по акції, і всі є в наявності. Такий взагалі класний ЖК. Тут є все сельпо тут. І, знаєте, такий, як свій район. Дуже класно. Приходимо сюди купляти тістечка і насолоджуємося тут таким місцем. Це закрита територія, але в магазин, наприклад, тут клініка, в принципі, пускають, немає тут такої заборони. Дуже чистенько, все акуратно. Але ми вже йдемо, сестра йде вже в палату, бо їй треба укол малі робити, а ми їй будемо їхати додому. Йду з роботи, зайшла в фуру, покупки дома покажу, пакетик такий маленький купила. Так, і взяла ось такі лима, захотілося мені фанти, але я думаю, побачила ці лима, думаю, напевно візьму лимонад. І він такий доволі не солодкий, мені сподобався. Це моршинське яблуко, може є інші смаки, але в нашій фурі був ось такий. І доволі смачний такий лимонад. Не знаю, великі пляшки є чи немає. Я взяла таку маленьку спробувати, і мені вона сподобалася. Йду з роботи, як я казала, зайшла в фору. І тільки що прийшло мені смс, що посилка моя є. Замовляла ляльку нашій Машульки на день народження. Вже скоро день народження, тому замовила через інтернет. Не тому, що там в магазині інша ціна, однакова ціна, але я замовляла через Letyshop. І трішки повернеться кешбеку мені так. Тому так, краще замовила. І коли я була в магазині, я подивилася на ці ляльки. Думала одну взяти чи другу. Ну, дві було, два варіанти було. І добре, що подивилася, бо перший варіант зовсім не такий, як в інтернеті. Тому замовила цю. Monster High, здається, ось так правильно зветься. Я вже в ляльках не так розбираюся, як раніше. Тому замовила, яку Марійка сама замовила. Ось так. Повеземо подарунок, тортик повеземо їй на день народження. Вона ще в лікарні, це дуже прикро, але надіємося, може, вже скоро вони повернуться додому і буде все добре. Так, десь мої мене зустрічають, ось всі йдуть. Ральф! Так, сміття зараз будуть забирати, чую, машина їде. Така в нас велика, вона не заїжджає. Хтось його відкрив, блін, ну це капець. Сміття забирають. Раль! Дивіться. Привіт! Ти гуляєш? Ти гуляєш? Ай. Хочеш подивитися, що я купила? Ну. Ось така невеличка закупка, але я купляла все начебто для чизкейку. Ну, не все. Ось такі взяла кільця, це цибуля, здається, і гриби. Ось так, 35 гривень, 99 копійок. Яйця взяла 32 гривні, 90 копійок. Потім взяла сир, ось такий президент, 5%. Ну, тому що більше відсотків не можна.
Так, дивлюся, 79 гривень 90 копійок. Взяла ось такі вершки, трошки додаю в чизкейк, 29 гривень 90 копійок. Взяла ось такий загусник для вершків, додаю його буквально, ну, зовсім трошки. Так, дивлюсь, скільки він коштує, 5 гривень 69 копійок. Ось такі жіночі прокладки, 54 гривні 90 копійок, йогурт. Зараз такі йогурти беремо і дуже нам подобається. Такий йогурт коштує 23 гривні. Лимонад коштує теж 23 гривні. Лимонад мені дуже сподобався. І ось така невеличка закупка на 310 гривень. І так, на сьогодні це моя робота. Слава Богу, їсти є що. Готувати я не буду. Тут у мене білизна, яку треба розібрати. Включала на вихідні пральну машинку, але нічого не робила. Ще у нас, в принципі, така комфортна температура. Літні речі ще буду носити, то треба все це прасувати, складати, ну таке. І тут взагалі треба в кімнаті ці робити генеральне прибирання, бо тут у нас соромно показувати, але як є. Подушки, одіяло, тут треба все розібрати, купа речей. Ці такі у нас, вони півкімнати займають наші стільці. Тут вода у мене на запас. І тут у мене, можна сказати, зона подарунків. Це ще не віддали нашій похресниці. Подарунок треба буде якось їздити. Це Марійки дочка буде дарувати. Це свекруха попросила замовити, ми замовили пелюшки. Це сестра замовляла своїй дочці, ну, нашій Марійки. Ось таку ляльку, зараз покажу. Так, це така карета, лялька тут і коник, ну, везе її. Коник там запакований гарнесенько. Я так не розпаковувала, але так побачила, що все добре. То це будемо везти в лікарню, такий подарунок. Красивий, вона полюбляє коників, тому коники. І тут треба буде вже колись робити генеральне прибирання. Але я так собі думаю, може колись де собі виділю. У мене там є пара вихідних, то може буду вихідна і це все тут пороблю. Зроблю генеральне тепер прибирання. Тепер забираю цю купу речей і йду включати праску. Відразу скажу, що прасувати я дуже полюбляю, і якщо це під якийсь серіал або під якесь відео, якесь приємне, то це для мене якийсь релакс. І якщо є якісь думки, якісь треба прийняти рішення, тоді я нічого не включаю, просто думаю, роблю свою роботу і приходжу до якогось висновку. Тому прасування білизни для мене це особливий якийсь процес. Спочатку я, звісно, сортирую свою білизну, що мені треба прасувати, що не треба прасувати. І по категоріям. Ось, наприклад, рушники, речі, там футболки, мої якісь плаття. Це все ділю по категоріях і переступаю до прасування білизни. І сьогодні хотіла б підняти таку тему на рахунок коментарів. Взагалі у мене коментарі нормальні, позитивні. І я коли читаю коментарі, мені приємно читати такі коментарі. Я отримую якісь позитивні емоції і, звісно, піднімається настрій. Хоча іноді бувають неприємні коментарі. І я раніше, чесно скажу, до цього відносилась дуже так близько, я приймала до серця це все, тому що було неприємно. Людина мене там, наприклад, не знає, пише мені щось не так, як мені, може б, хотілося. Звісно, ми всі різні, у нас думки різні. З мого боку, може, це неприємний коментар, а людина пише, їй це може і приємно писати. Ну, ось я так думаю. І я вирішила після останнього мого відео видаляти коментарі, які мені не подобаються. Може, це і неправильно, але мені моя нервова система дорожча. І ось, наприклад, я теж дивлюсь блогерів. Є, звісно, у мене дівчатка, яких я підтримую, яких ми одна одну, скажімо так, підтримуємо в Ютубі і дивимося. А є у мене блогер, якого я дивлюся, ну, просто так, скажімо, і почала її дивитися з початком війни, і я ніколи не мала там на увазі щось погане написати. Якщо б мені людина ця не подобалась, я просто відписалася і не дивилася. Ще раз повторюю, мені дуже приємно читати приємні коментарі і отримувати такі, знаєте, позитивні емоції, бо негативних емоцій, на жаль, вистачає.
надію, що найближчим часом у нас в Україні будуть тільки позитивні емоції, і люди стануть трішки добріші, трішки будуть більше поважати один одного, і все буде у нас добре. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео!